Обопільні економічні санкції, запроваджені між Росією та Україною, негативно позначились насамперед на українській промисловості. Про це співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко заявив під час зустрічі з колективом Рубіжнянського картонно-тарного комбінату. Після запровадження торгувальних санкцій підприємство опинилося в скрутному становищі, втративши 50% експорту. На думку політика, щоб розв'язати цю проблему, необхідно відкривати ринки з Росією. Прийняли санкции против России, Россия приняла санкции против нас в ответ. И что получилось? И предприятия такие, как вы, лишились рынка. А при этом мы продаем в Россию, как страна, товаров на 3,5 миллиарда долларов, а покупаем на 7,5 миллиарда. На 4,5 продаем, на 7,5 покупаем. То есть мы из своей экономики отдаем им 3 миллиарда долларов. 7,5 минус 4,5. И мы поехали в Россию, говорим премьер-министру, давайте выравнивать, давайте открывать российские рынки, потому что надо сотрудничать, потому что санкции больнее ударили по нам. По России не так больно, у них экономика сильнее.